Так, дивіться, поясню ситуацію. Деякі клієнти, коли ми їм пропонуємо перебрати кавомолку до редуктора, це коштує 400 гривень в нашому сервісі, вони відмовляються, та ладно, що туди лізти. Дивіться, яка ситуація. Бачите кавомолку, вироботка, точніше, фторопластова пластина. Ця фторопластова пластина захищає редуктор від потрапляння туди меленої кави. Тому що якщо ця фторопластова пластина трається, то сюди потрапляє кава і мотор блокується. В більшості випадків його потрібно під заміну. Такий мотор коштує десь там 1200 гривень плюс робота. Тобто фактично людина в теорії, якщо б ми не перевірили, бачите, яка виробітка. Вона вже практично через там, не знаю, можливо 10 кілограм, можливо чуть більше, протерлися би. От в цьому місці. І клієнту через там 2 місяці до нас би приїхав з цією проблемою. Тому лишній раз, якби коли вже машинка в сервісному центрі, потрібно робити, наскільки я розумію, все. Тому що ми зробили повністю, і це регламент на рік. Тоді кавомашина у вас працює не менше року, і це вам гарантує стабільність використання кавомашини, і ви знаєте, що у вас не вилізуть якісь додаткові проблеми. Тому обслуговувати свої кавомашини або техніку дуже якісно – це наша особиста вам пропозиція. Гарного всім дня!